Максим Рильський, «Осінь. Маляр із палітрою пишною». Осінь, маляр із палітрою пишною, тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною. Там розсипа вона роси сріблисті, там тумани розливає, ліс одягає у шати барвисті. Ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними. Фарби рожеві, злотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні тиходзвонні. Озвучила Руденко Іванна для довідка BIS.UA.